Поруч зі шпигунами та зрадниками батьківщини за прострочені продукти. Кримсько-татарського бізнесмена та мецената Ресуля Віліляєва перевезли до московської тюрми Лефортово, щоб тримати у страху кримських татар в окупованому Криму. Так вважає голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Надумані звинувачення щодо кримського підприємця і мецената Ресуля Віліляєва, за словами Барієва, чергове нагадують кримцям, що в окупованому Криму в безпеці себе не можуть почувати навіть ті, хто не втручається в політику, бо жертвою російського правосуддя може стати кожен. Продолжение запугивания в целом населения Крыма, и в частности крымско-татарского народа, потому что сами предприниматели, которые в большей части являются аполитичными, они начинают задумываться о том, что может произойти с каждым из них, потому что Ресуль Віліляєв является таким вот наглядным примером того, что оккупационная машина не будет останавливаться ни перед кем. 26 квітня російські силовики провели обшуки у будинках і на підприємствах, що належать родині Віліляєвих. Проти відомого у Криму бізнесмена Ресуля Віліляєва сфабрикували кримінальну справу, начебто за виявлені просрочені продукти, та запроторили на 2 місяці до московського СІЗО Лефортово. Йому загрожує до 6 років в'язниці.